Всім привіт! Вітаю вас на каналі! З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми говоримо про весняне щеплення. Нашим експертом є Буцик Роман Миколайович, кандидат наук, доцент. Доброго дня, шановні гості цього цікавого каналу. І завдяки Ользі Сергіївні у нас є можливість поговорити сьогодні про особливості весняного щеплення дерев. Можливо, хтось чув про перещеплення дерев, про реконструкцію дерев, відновлення, ну і так далі. Тобто є багато термінів, які можуть пояснювати цю цікаву роботу. Власне, особливості самого щеплення. Для чого воно призначено? Зазвичай частіше воно застосовується вже або в плодоносних насадженнях, або в більш таких молодих насадженнях, які, скажімо, знаходяться в аматорському секторі, в приватному секторі, десь на подвір'ях і так далі. І в таких випадках часто застосовують відновлення дерева, в випадках, якщо сорт там, чи інші якісь особливості його не задовольняють власника. Хоча цей спосіб також призначений і для промислової сфери, але тут особливості застосування в нього обмежені. Роман Миколайович, розкажіть нам, будь ласка, для проведення щеплення, що нам необхідно мати? Дуже добре. Прошу до стола. І, власне, ми починаємо з нашого робочого стола, в лапках стола. Ось імпровізований наш набір матеріалів. Я його хочу вам представити. Для виконання самого щеплення, що нам необхідно? Перш за все, це матеріал, яким ми будемо виконувати, скажімо, перещеплення дерев. Завчасно заготовлені живці. В нашому випадку це, наперед забіжу, це слива, живці сливи. Ми будемо з нею займатися. Але це стосується будь-якої культури. Правильно заготовлений елемент, прищеплюваний елемент, який буде в подальшому слугувати нам основою майбутнього сорту, вірніше майбутнім деревом, яке даватиме нам плоди. Другий важливий елемент. У нас є інструмент. Інструмент саме, який застосовується під час щеплення, це самі головні ключові знаряддя, які починаються з пилки, адже ми, власне, будемо працювати з товстими гілками, тобто тут вже не обійдемось ми чисто секатором там, чи ножем, але тут необхідна буде пилка нам. Далі нам необхіден той самий секатор, звичайно, інструмент для підправки ножів, це елемент, скажімо такий, допоміжний, і, власне, ніж. Ніж, про це вже була тематика раніше, в попередніх роликах, стосовно підготовки інструменту до застосування його в садах. Ніж має бути гострий, чистий, бо це є практично аналог хірургічного скальпеля. Крім цього, нам необхідні будуть додаткові елементи ось такого плану. Це звичайна ізоляційна стрічка, вона слугує ізолятором. Далі, для герметизації самих щеплень нам необхідний буде садовий вар. Будь-який. По особливостях садового вару, можливо, буде інші ролики, але він має бути еластичний, досить такий м'який, щоб було легко ним працювати, відповідної якості. І також у випадках певних щеплень, тобто щеплення можуть бути в залежності і грубші гілки, і тонші, може застосовувати звичайна розсадницька поліетиленова стрічка. Розкажіть нам, будь ласка, про строки проведення весняного щеплення плодових рослин. Стосовно строків перещеплення плодових дерев. Як правило, це є весна, але весна вона досить широка, і тому строки можуть бути різні. Все залежить від особливостей культури, перш за все. В чому полягає така особливість? Справа в тому, що в нас є багато видів культур. Це є кісточкові, це є зерняткові. Наприклад, кісточкові там абрикоси, персики, вишня, черешня, і так далі, слива. Зерняткові яблуня, груша. І вони мають певні фізіологічні особливості. І вони полягають, ці особливості, якраз у початку сокоруху, початку, скажімо, камбіальної активності. І
якщо залізти більш анатомічно до рослини, то там є різниця в окисленні зрізів, окислення соку, пасоки самих дерев. В зв'язку з цим і відмічаються кращі, більш оптимальні строки для тих чи інших культур. І, власне, в чому вони відрізняються? Якщо ми беремо кісточкові рослини, кісточкові культури, у них окислення камбіальних шарів відбувається дуже швидко. Як саме відбувається, ми це можемо продемонструвати безпосередньо вам, глядачі. Зробивши звичайний зріз, ось на будь-якій гілці, я роблю зріз. Ось зріз, і він, видно, дуже швидко окислюється. Через кілька хвилин ми подивимося на нього знову і побачимо результат, як поміняється забарвлення нашого зрізу. Внаслідок швидкого окислення камбіальних шарів кісточкові культури намагаються робити якомога раніші строки. Як правило, це середина березня і приблизно початок квітня. Якщо брати точніше, залежить від кліматичних факторів. Тобто це мають бути вже більш-менш відносно такі собі тепло-холодні дні, коли температура тримається на нульовій, не спускається менше -1 бажано, там хай -2, але і не вище +5. Тобто це більш-менш оптимальні строки, які відображають початок практично вегетації кісточкових рослин. Якщо торкатися уже зерняткових, яблуня, груша, то строки ці можуть бути накладені так само. Щеплення можна робити в цих культурах в раніші строки, але для яблуні, груші вони розтягуються навіть до травня місяця, бо ці культури більш поблажливо відносяться, скажімо, до того, що йде окислення камбіальних шарів. Не так швидко воно відбувається. Плюс ці культури мають такий більш довгий період активності камбію. І таким чином ми маємо можливість перещеплення або щеплення провести навіть до початку травня. Навіть робили в середині травня і щеплення приживалося. І от наразі пройшло в нас буквально хвилин 5-10, і ми бачимо, як окислились камбіальні шари. Вони просто стали коричнево-рижими. Це ще не є дуже критично, але якщо ще пройде 5 хвилин, цей колір буде ще більш темним. Це означає, що автоматично, практично в кілька разів зменшується ймовірність приживання наших живців нашого сорту в результаті нашого щеплення. Така особливість більше властива кісточковим культурам, практично всім кісточковим. От дуже швидко в абрикоси окислення йде, дуже швидко в черешні, вишні окислення йде. Слива – це більш-менш культура, яка не так швидко окислюється, але теж порівняно з яблунею і грушею окислення досить таки швидке. Ми говоримо про окислення камбіальних шарів, і багатьом, можливо, виникне питання, що таке окислення? Іншими словами, це руйнування тканин, іншими словами, це загибель клітин. Це рана своєрідна, зроблена нашим інструментом, і ми в результаті цю рану піддаємо впливу зовнішніх факторів. Це кисень, повітря, власне, і так далі. В результаті клітини дуже швидко гинуть. І це приводить до погіршення приживання. Тому особливості щеплення кісточкових рослин вимагають чітких дій і швидкого виконання. І, власне, чому і виконуються дуже в ранні строки, в холодну погоду, коли мінімальне окислення шарів. А які існують способи весняного щеплення? Враховуючи наші строки щеплення дерев, враховуючи особливості культури, ми можемо користуватись різними способами їх щеплення або перещеплення. Від чого, перш за все, вони залежать? Бо ми знаємо, якщо ми починаємо щеплення робити в ранні строки, самі раніші, тобто це середина березня, в деяких країнах, не навіть країнах, а регіонах нашої країни, це може бути навіть початок березня, особливо якщо це південь взяти. На півночі це може бути і кінець березня. Але в цей час камбіальна активність тільки прокидається. Це означає, що сокоруху інтенсивного ще нема, рослина тільки починає оживати і гарного відставання, як ми знаємо, кори у рослин, деревних рослин ще нема. Тому в таких випадках в цей період
ми можемо користуватися способами, які не вимагають відставання кори. Тобто це можуть бути там способи в приклад, або більш приклад з язичком, може бути копулювання, це можуть бути способи в розщіп, ну і так далі. Про особливості їх застосування ми зараз з вами, власне, і будемо говорити. Розкажіть нам, будь ласка, з яким об'єктом ми працюємо і для чого, власне, ми його будемо перещеплювати? Ми знаходимося якраз в такому промисловому насадженні і стоїмо біля дерева сливи. Це, звичайно, культурний сорт. І от на прикладі цього дерева я хочу продемонструвати різні способи щеплення або перещеплення, бо в даному випадку ми вже будемо займатися перещепленням. І, власне, як ми будемо виконувати це щеплення? Перш за все, хочу кілька слів сказати. Зверніть увагу на дерево. Дерево має досить таки немолодий вік. В нас товщина самого дерева досить таки потужна. І є одна особливість. Чим товщий зріз буде, тим гірший результат самого перещеплення. Бо це вимагає швидкого заживлення рани. А чим більше ця рана буде, тим заживання рани буде повільніше. Щеплення можна виконувати безпосередньо і в штамп самого дерева. Але цей варіант і в нашому випадку він дуже буде складний. Бо товщина дерева вже досягає майже 12 см, навіть не 12, може й до 15. Тому такий зріз заживати буде повільно, а швидше за все він може почати загнивати чи підсихати. А за якого діаметру штамбу ми можемо практикувати таке щеплення? Справа в тому, що щеплення можна робити і в товщі дерева. Є різні способи, можна навіть грубі 20-сантиметрові дерева перещеплювати. Але я ще раз говорю, що цей елемент досить таки буде гірший, ніж ми щеплення будемо робити на більш тонкі, скажімо, гілочки, які будуть заростати швидше. Спробуємо перещепити сливу за принципом кожної гілки. Тобто перещеплюємо кожну гілку, кожну скелетну гілку. Одна, друга, на ту сторону третя і ось четверта. Плюс до цього ми маємо перещепити центральний провідник. Ось цей наш товстий центральний провідник. Що нам дає перещеплення в кожну гілку? Перш за все, ці гілки значно тонші, ніж штамп дерева. І крім цього, в нас збільшується кількість щеплень. Тобто є гарантія того, що якесь із щеплень обов'язково приживеться. Враховуючи те, що це кісточкова культура і окислення камбіальних шарів буде швидке, перш за все я особисто приступаю до підготовки живців, бо живець не такий активний. І, власне, про живці. Майте на увазі, це стосується всіх варіантів щеплення. У нас є ціла купа живців. Вони мають різну товщину. І лаконічно підкреслити в цьому випадку слід те, що живець чим товщий, тим більший запас поживних речовин. Це дуже важливо. Тому для щеплення слід підбирати живці, бажано хоча б не тонші 1 см і товщі. В нашому випадку я вибрав такий собі гарний, потужний живець із добре розвиненими бруньками. Крім цього, живець повинен бути чистий, обов'язково чистий. Для цього є ганчірка, в всякому разі, якою можна протерти живець. Із цього живця ми будемо відбирати матеріал для щеплення. Як він відбирається, як заготовляються самі фрагменти? Ми беремо ножа, ніж, як правило, у нас гострий. І починаючи от нижню частину живця забираємо, вона нам не потрібна. Вибираємо рівне місце на живцеві, щоб зріз був максимально рівний. Починаємо робити зріз. Майте на увазі, живець товстий, сила має прикладатись досить таки велика, тому що перерізати цей живець досить таки нелегко. Це стосується певних особливостей. Зріз повинен бути зроблений практично одним рухом. Має бути досить таки рівний, в одній площині,
І, як правило, є часто в літературі параметри 2-3 діаметри самого живця, це в довжину. Тобто, якщо живець ось у нас майже 1,5 см, зріз може бути 4-5 см в довжину. Отакі параметри. Я ще хочу додати, що я зараз сливу буду проводити перещеплення способом в приклад з язичком. Тому, власне, виконання самого язичка я теж продемонструю. Ми відступаємо від нижнього зрізу, від нижнього краю зрізу, приблизно третину, ділимо зріз на 3 частини, приблизно третину, і робимо заріз самого язичка. Як він робиться? Можна рухами коливальними робити, можна поздовжніми рухами, але таким чином відбувається заріз язичка. Ось такий варіант. Далі, на живці більше всього рекомендується мати 3-4 бруньки, не більше. Решту нам не потрібно. Тобто 1, 2, 3, 4 бруньки. Після 4-ї бруньки я беру секатора і, замітьте, ріжучою частиною до нашої бруньки зрізаю живець. Таким же чином, способом я заготовлю ще кілька живців. Питання. Скільки живців нам необхідно для щеплення або перещеплення центрального провідника сливи? Залежить від товщини. Бажано, щоб один живець приходився на довжину приблизно 5-7 см. Тобто, якщо в нас окружність поперечного зрізу буде десь 20-25 см, це нам необхідно буде 4 живці. І так, я заготовив 4 живці різної довжини. І на 4 бруньки, і на 3 бруньки. Ви бачите між собою їхні параметри. Особливості їх обов'язково мають бути живі бруньки, не зламані в процесі зрізу і так далі. Я попрошу колегу зрізати центральний провідник. Ми його будемо перещеплювати в найбільш рівному місці. Для цього необхідно бути, щоб гладенька кора, тому що це важливу роль грає для приживлення. Вибираємо гарне місце, ось це більш-менш оптимальне, не серед пеньків, замітьте, а в рівній частині. І зрізаємо центральний провідник. Ось тут. Таким чином, після отриманого зрізу, ми бачимо окружність досить таки сантиметрів 20. Ми сюди плануємо втулити приблизно 4 живці. Для цього ізолента має бути під рукою, садовий вар теж під рукою, тому що окислюватись буде дуже швидко. Таким чином, приступаємо до проведення зрізів на підщеп. І отут є певна особливість. Нам необхідно для щеплення в приклад з язичком зробити приблизно ідентичний зріз на нашому центральному провіднику. Тобто я показую зріз, дивіться, є зріз білий, але який не дістає камбіального шару. Камбіальний шар знаходиться ось тут, оце посередині, деревина. Тому живець повинен, дивіться, прилягати приблизно отаким чином. Тобто чисто до камбіального шару, не до кори. Досить часто роблять помилку. І от я роблю заріз язичка. Раз, приблизно на третину від верхньої частини. І таким чином я маю співставити 2 компонента. Все, один компонент є. Другий компонент я приблизно через 5 см навколо нашого зрізу ставлю. В нашому випадку ж зріз дуже широкий, замітьте, але камбіальний шар, він йде окислення, ви бачите, рижіє зразу. Аж ось тут. Тому треба робити досить таки швидко. Ну і ще один зріз. Все, що мішає, нам не потрібно.
Поки я виконую, гості бачать, наскільки цей процес досить такий клопіткий. Не розженеся дуже швидко. Язичок за язичок повинен бути розміщений. Ось таким чином. Наступний елемент – це замотування. Ось у нас є стрічка. Ви всі бачите, як іде швидко окислення камбіального шару. І тому наше завдання з вами дуже швидко це все замотати, загерметизувати, скажімо так, убрати з доступу повітря. Стрічка слугує також механічним елементом у випадках навіть якогось зовнішнього чинника. Тобто це навіть пташка може сісти на наше щеплення і його зламати. В даному випадку це є один із більш витривалих способів щеплення. В приклад з язичком. Найбільш витривалих. Так. Ось ми з вами затягнули зріз. І в нас є садовий вар. Звичайний садовий вар, ось таким чином. В першу чергу ми повинні замастити місця отворів біля живця, щоб якомога швидше убрати доступ повітря. Це в першу чергу. Тепер наші гості розуміють, що важливо для цього мати ще й відповідний одяг. Тому що ми працюємо з речовинами жирними і доволі мазькими. Але такий він є садовий вар. Особливості його виготовлення, я думаю, буде розкрито, або, можливо, вже розкрила Оля Сергіївна у своїх відео. В майбутньому. О, бачимо, в майбутньому. Але це дуже важливий елемент у умовах весняного щеплення або перещеплення дерев. Тому що ми не можемо плівкою, як от в розсаднику в момент окулірування, замотати повністю зріз самою плівкою. Нам необхідно допоміжні речовини. Плюс важливо, часто, коли дерево має якісь на корі нерівності, це коли дерева досить старі, отут під низом плівки, там де вона прилягає до деревини, є можливі канали або пропуски для подачі повітря під наш елемент. Тому навіть тут варто загерметизувати зріз під плівкою. Плівка до плівки лягає більш щільно. Ось таким чином ми зробили перещеплення способом в приклад з язичком. Він не вимагає відставання кори, він є механічно міцним, цей спосіб. Живець тримається доволі міцно. Ми поставили 4 живці, бо поперечний переріз досить великий. Це стимулюватиме заростання рани повністю по всьому периметру, по кругу. Пізніше із живців необхідно буде вивести один центральний провідник. Всі решта пізніше зріжуться, коли відбудеться більш нормальне заростання. І в подальшому варто слідкувати за певними особливостями. Перш за все, унеможливити максимально зовнішні чинники. Тобто пташка, яка може сісти на живець, вона його відламає там чи пошкодить, і він уже сохне. Вітер, сильний вітер, коли в нас отримується сильний приріст, може розхитати наше з'єднання і воно теж може відпасти. Ну це буде завтра. На сьогоднішній день наше завдання, зверніть увагу, чому ми застосовуємо вар? Вар слугує герметиком, герметизацією і унеможливлювачем доступу повітря. Тому періодично фахівець повинен навідуватись до свого щеплення і не давати можливості появи тріщин у цьому варові, бо холодні ночі, жаркі дні призводять до того, що у варові є тріщини. Він застиває, він робиться не еластичним, а робиться твердим, можливо, в деяких випадках навіть крихким. І за рахунок цих тріщин, знову ж таки, ми розгерметизовуємо щеплення. Це важливо, дуже важливо слідкувати за щільністю нашого замотаного компоненту. Ще є один цікавий елемент.
який стосується більше кісточкових рослин. Досить часто ми проводимо щеплення ось такий весняний період, і живці бувають уже на грані розпускання, так як от гілочки на нашому дереві мають бруньки, які вже набухли і готові, скажімо так, прострілити, прорости. В таких випадках для покращення умов приживання застосовують звичайні поліетиленові пакетики. Ось в нашому випадку є такий пакетик. Я його просто-напросто зверху обережно поміщаю на щеплення і герметизую в нижній частині. Просто замотую. Яким чином замотую? Ту саму ізоляційну стрічку можна взяти і загерметизувати цей пакетик, щоб ніяка злісна істота у вигляді пташки не зламала нам наші щеплення. В таких умовах температура буде значно вища, особливості протікання, заростання рани будуть інтенсивніші, тобто утворення калюсу, зростання компонентів набагато швидше. Коли в нас температура на дворі буде підніматися до більш теплої, ці пакетики варто трошки розрізати. Я його зараз різати не буду, але це пізніше варто зробити, щоб наша основа, наш компонент, а власне наші живці не спарилися, тому що буде висока температура. Наступний спосіб, про який ми будемо розглядати в момент щеплення дерев чи перещеплення, це спосіб в розщіп. На жаль, для кісточкових культур він застосовується дуже рідко, в крайніх випадках. А для зерняткових, яблуня, груша, і так далі, його застосовують часто, особливо в приватному секторі. Ми його розглянемо зараз, в чому його особливості. Для цього способу зріз живця відбувається вже не з однієї площини, а з двох, тобто клиноподібно. Враховуючи, що в нас розкіл буде з двох сторін, ми застосовуємо два живця. Для того, щоб провести розкіл такого пенька, нам треба взяти ніж трошки потовщий. Ось таким чином проводимо розкіл. Зазвичай використовують сокиру. Ми провели розкіл нашого зрізу. Наступний елемент. Знову суміщаємо камбіальні шари з камбіальними шарами на підщепі. Але в даному випадку це робиться таким чином. От так. І знов замотування нашого зрізу повністю. Тільки я хочу попередити, розкіл досить таки глибоко йде, тому замотуємо повністю всю площину розколу. Плівочку натягуємо. До речі, це самий міцний спосіб. В даному випадку живці дуже щільно утримуються самою підщепою, самою рослиною. Їх зламати досить таки важко. Хоча спосіб не найкращий для плодової рослини. Дуже велика площа зрізу, розкіл іде практично гілки. І от ми замотуємо компонент. Так. Ми продовжуємо перещеплення нашого дерева. І я хочу ще трішечки уточнити або удосконалити наші способи. Зверніть увагу, в ідеалі для дерева достатньо 4 гілки в різні напрямки. Тобто одна, друга,
третя і на ту сторону четверта. Але в нашому випадку кожна гілка має роздвоєння. І в нас збільшуються шанси отримати гарантоване приживання, якщо ми зробимо щеплення чуть-чуть вище за роздвоєнням. Тобто у дві гілки, ніж в одну товсту. Тому ми так і робимо. Проходимо по кругу дерева і проводимо щеплення практично у ті гілки, які нас задовольняють. І наступний спосіб щеплення, власне, ми розглянемо, який властивий уже інтенсивному сокорухові, тобто щеплення за кору, і він передбачає обов'язкове відставання камбіальних шарів, тобто відставання кори від деревини, так би мовити. На даний момент він не зовсім у нас може получитись, бо сокоруху інтенсивного ще нема, ранувато. Тому ми просто продемонструємо цей спосіб. Для цього спосіб закору, нам достатньо зробити одноплощинний зріз. Просто одноплощинний зріз. Заготовляємо стандартний живець і проводимо зріз на нашій гілці. В нашому випадку поперечний зріз досить таки немаленький, він великий, тому ми будемо застосовувати знову два живця. Два живця. Де їх розміщувати? Частіше всього розміщують їх з боків. З боків, тому що є більш механічне з'єднання краще. Не так часто гілка буде відчахнута. Але тут є ще певна особливість. Є от плоска частина і є більш випукла. Зазвичай живець краще приживеться, коли він буде притулений до більш плоскої частини. І не варто робити зміщення живців або приставлення живців у таких нижніх частинах. Зверніть увагу ось тут. Тут частина випукла, по-перше, не буде прилягання, по-друге, цей живець може дуже легко відчахнутись. Тому ми його і розмістимо, як говорили, з боків. Відбувається розріз кори звичайним рухом ножа. І саме головне, коли в нас інтенсивний сокорух, цей розріз дозволяє нам цю кору відокремити. А далі просто, дуже просто для любителів, для будь-кого розмістити наш живець. Я ножа, до речі, покладу, бо можна поранити. Легенько, щоб не розчахнули всю кору дуже сильно. Ми розміщуємо живець, засовуючи його під кору. Ось, власне, чому застосовується такий собі язичок на ножі. Досить часто можна не розрахувати, і цей живець аж заходить глибоко. Тому необхідно трохи притримувати, щоб його не занурити занадто глибоко. Далі. Те саме проводимо герметизацію. Ще один із способів щеплення плодових дерев, він стосується більше і розсадницької сфери, і перещеплення – це поліпшене купулювання. Цей спосіб базується на суміщенні щеплюваних компонентів, коли вони мають однаковий діаметр. Візьмемо для прикладу ось цю гілочку, перед нами є непогана гілочка, і візьмемо для прикладу живець. Вони практично однакового діаметру. Тобто ми робимо ідентичні зрізи. Зріз на прищепі робиться так само, як ми і раніше робили, з язичком. Так само 3 бруньки. І такий же ж зріз необхідно зробити на підщепі. Тобто зрізи мають бути ідентичні. В крайньому разі можна трохи підправити. Ось таким чином, по довжині. Наступний елемент – це суміщення наших компонентів. Головне завдання, щоб ці компоненти співпадали по камбіальному шару. І цей елемент трошки простіший нам тим, що ми не застосовуємо садовий вар. Тобто ми застосовуємо просто обмотування плівочкою. Цей спосіб простий, лишається
верхній зріз легенько замастити і все. Таким чином ми зробили дуже простий і ефективний спосіб перещеплення плодових рослин. Найбільша гарантія приживання буде в цьому варіанті, порівняно з рештою. І так, друзі, ми перещепили попередньо перед вами зняте дерево. Ми зробили практично щеплення в усі напрямки гілок. Звернули увагу на те, що замість одного щеплення на більш, скажімо, менших, вірніше, гілочках ми зробили два для більшої гарантії приживатися. Якщо один компонент не приживеться, то може бути приживання в другому. І таким чином ми гілку більш гарантовано отримаємо. Крім цього, я хочу додати одну річ. Оці маленькі гілочки, вони повинні лишатись. Хочете чи не хочете, але ми з дерева зрізали практично всю крону. А дерево повинно жити. Для нього необхідне листя і активність як листового апарату, так і взагалі активність дерева. Тому маленькі гілочки повинні лишатись. Головні напрямки, тобто головні напівскелетні скелетні гілки ми перещепили, а все решта лишається. По приживанню такого компонента, скажу так, все залежить від умов. Тобто, якщо ви зробите найбільш правильні строки, тобто для кісточкових, як раніше, навіть може сніг лежати ще на дворі. Якщо ви зробите досить швидко, загерметизуєте і якісно, скажімо так, оформите ваш компонент щеплювальний, приживання буде майже 100%. Ну, якщо ви затягнете цей елемент на жаркий період, автоматично приживання падає в рази. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та тисніть на дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх новин на каналі.